Спецодяг та взуття є, маска є, дезінфекція рук є, можна в операційну. Це є нейронавігація, це у нас одиниці мають і навіть не всі клініки на заході. Все, починаємо. На столі вже під анестезією та підготовлений до операції пацієнт. 42-річному чоловіку дошкуляли часті приступи епілепсії. Надзвичайно складна операція через розташування цієї фокальної кортикальної дисплазії і через те, що вона по відчуттям хірурга дуже-дуже рідко коли відрізняється від здорової тканини головного мозку. І саме тому нейронавігація нам і суттєво допомагає візуалізувати її межі і визначити, де ми можемо бути більш агресивними, а де нам варто зупинитися у зв'язку з тим, що є функціонально важливі ділянки головного мозку. Ми видалили ділянку мозку, яка викликала епілепсію, і нейрофізіологічний моніторинг надав нам інформацію про те, що епілептична активність, епілептогенна активність припинилася вже після видалення цієї ділянки. Таким чином ця ділянка мозку, ще Surgi Cell, таким чином ця ділянка мозку видалена, а збережені нормальні ділянки мозку, судини, які більші кошматочки, які є важливими, є функціонально значущими і які далі будуть функціонувати. Все. В операційній працює в унісон ціла команда лікарів, кожен на своєму місці. Я працюю з інтраопераційним нейрофізіологічним моніторингом, який ми використовуємо для того, щоб контролювати рухові та чутливі функції наших пацієнтів, для того, щоб допомогти нейрохірургу. Ми постійно моніторимо основні показники даного пацієнта – тиск, пульс, насичення кисню даного пацієнта і готові до того, щоб постійно, якщо виникли такі судоми, ми можемо боротися з ними і відповідно допомагати таким чином пацієнтам і створювати комфортні умови для роботи хірурга і нашого нейрофізіолога. Таких сучасних і обладнаних, за останнім словом, техніки операційних у центрі 3. За рік тут проводять до 2000 оперативних втручань. 3 нові операційні, оскільки у нас щойно закінчилася реконструкція з розширенням центру нейрохірургії і закінчилося будівництво. І взагалі за останні роки сюди інвестовано, ми рахували з різних рівнів бюджету, від благодійників і за рахунок наших коштів, які вже зароблені нашим центром нейрохірургії, ми десь порахували, десь інвестовано майже 200 мільйонів. За ці кошти вдалося обладнати кабінет інтераційної радіології. Тут встановлений сучасний біплановий ангіограф преміум-класу. До слова, єдиний у Закарпатті і третій на Україні. Можна виконувати інтераційні втручання на судинах будь-якої локалізації. Ми спеціалізуємо на судинах головного мозку. Стентування – це емболізація аневризм судинного мозку, мальформація, емболізація мальформації головного мозку, це втручання на судинах шиї. На цьому апараті можна виконувати і втручання на серці, на будь-яких периферичних судинах будь-якої локалізації. За одне обстеження, за одну серію знімків ми в двох проекціях бачимо зображення. Тобто це економить час і не економить, а менше дозу контрасту ми вводимо за одне обстеження для пацієнта. Це і для пацієнта краще, і для нас. Це теж скорочує час обстеження і менше доза опромінення. Залишилося налаштувати всі системи та програми, а також тижневе навчання персоналу. Фаховість лікарів та сучасне високотехнологічне обладнання дозволяють виконувати складні операції. Виконуємо найскладніші хірургічні втручання. Зокрема, наприклад, є така патологія, як пухлини стовбура мозку. Ми знаємо, що стовбур мозку – це найбільш складне, що є один із найважливіших відділів головного мозку, і ця хірургія надзвичайно складна, то ми маємо найбільшу кількість операцій з пухлин стовбура мозку в Європі взагалі. Саме тут, в Ужгороді, зроблених. Аби отримати якісні медичні послуги, їхати хворим за кордон не треба. Увесь спектр втручань в одному закладі. В цілому, на даному етапі центр по забезпеченню завдяки
звичайно, допомозі обласної влади завдяки коштам з субвенції з державного бюджету, так само оснащений, мабуть, ну, найкраще в Україні. Є неврологічна служба і тепер ангіограф, який змонтований, буде нам в цьому допомагати. Ми зможемо надавати всю допомогу повністю, це вперше в Закарпатській області. Також нові напрямки розвиваємо. Це отоларингологія, активно оперують наші лікарі, реабілітація медична. На жаль, маємо дуже багато військових поранених, намагаємося їм надати всю необхідну допомогу. Зокрема, ми робимо з колегами-отоларингологами, лорами, спільні втручання, що, знову ж таки, ніде в Україні не робиться. 3,5 тисячі пацієнтів тут пролікували стаціонарно у 2022 році. Майже 20 тисяч амбулаторних звернень. Половина з них – це нейрохірургія. Приступові була пухлинка невеличка, вчора мені убирали. І все добре, сьогодні вже привели сюди, і все добре. Дуже гарно все відносили так до мене, що я взагалі нічого не боявся. Серед пацієнтів не тільки закарпатці, а й переселенці. Майже третина ліжок виділена військовим. Куля в шию від снайпера. Відняло трошки праву сторону, дівчата займаються, все добре, файно. А троху починає відходити. Врачі тут файні. Ну і потроху становимося на ноги. Дякую лікарям, дівчатам. Все добре, все файно. Перемога буде за нами. Зріс і штат працівників. У центрі працює понад 200 співробітників, до реформи 120. У планах встановлення обладнання для променевої терапії. Щоправда, через війну вони трохи відтерміновуються.